російський співак Віктор Салтиков вирішив подати до суду на українську владу після того, як 20 грудня його не впустили до Києва. Про це він повідомив у своєму інстаграмі, записавши відео. Артиста обурила те, що не пропустили його на українську територію, нібито через відсутність грошових коштів. При тому, що впродовж року він вже 4 рази приїздив сюди. Я не малобюджетний чоловік, у мене є средства. Це було сказано. Маленькая девочка приняла такое решение. Я буду подавать в суд на украинские власти. Я сюда летел, рисковал жизнью. Нарушение прав человека. Теперь, пускай они за свой счет меня отправят. Бизнес с самолетом так же, как я сюда летел. Тратил средства. Это первое. Второе. Теперь во всех массовых средствах информации я расскажу, какая демократия на Украине. Додам, що за час дії воєнного стану в Україну не пропустили понад 1400 громадян Російської Федерації. За даними Державної прикордонної служби, її працівники відмовляли росіянам у в'їзді через непідтвердження мети поїздки та перевищення терміну перебування під час попередніх відвідин. Траплялися ті особи, яким офіційно заборонено в'їжджати в Україну, але ці люди все рівно намагалися сюди потрапити.